Сучасні технології сьогодні дозволяють зробити те, що раніше б здавалося взагалі неможливим. Ми покажемо княжий Звенигород таким, який він був тисячу років тому. Мандруючи Європою, мене захоплювало, надихало те, як за допомогою технологій демонструють, показують і відтворюють свою історію. Тепер це є і в Україні, в заповіднику Древній Звенигород. Все дуже просто. Береш окуляри, йдеш на територію заповідника, знаходиш локацію, яка позначена точкою, вдіваєш окуляр і ти потрапляєш в минуле. Одні з перших в Україні, хто використовує VR-технології для візуалізації древнього міста. Для того ми обрали 12 точок по території Древнього Звенигорода і доробили їх. Ми зробили їх більш деталізованими, відрендеривши 360 відео стерео. І для того, щоб коли вдягаєш окуляри, ти максимально відчував тогочасне середовище. Засадили тисячі дерев, зробили 18 типів будинків, які відрізнялися між собою тими чи іншими дрібницями. Віртуальні реконструкції Звенигорода є результатом тривалої роботи великої команди фахівців. Ми в своїй роботі запланували показати місто в цілості, від деталі до цілого. І тому, власне, сформовано таких 12 локацій Звенигорода. Це є місця, де можна побачити місто ззовні, де можна побачити місто з видових таких точок, найбільш яскравих міста, побачити інтер'єр міста. Це вулиця, це боярська садиба, це територія княжого двору, територія дитинця. І так само заглянути всередину таких найбільш знакових споруд. В своїй роботі ми опиралися на науково обґрунтовані концепції історико-архітектурних реконструкцій будівель княжої доби того часу, котрі розробляли наші попередники, і так само на власному досвіді, власних знаннях, як дослідників, базуючись на оригінальних археологічних матеріалах, котрі були виявлені в Звенигороді. І наша організація «Скарон», яка саме займається оцифруванням пам'яток архітектури, радо долучилась до цього проєкту. В заповіднику «Древній Звенигород» буде наявна своя 3D AR сувенірна продукція. Щоб це не було просто якісь паперчики, ми розробили спеціальний смартфонний додаток, який зробить ці сувеніри більш інтерактивними. Однією з найцікавіших функцій — це є 3D AR портали, які за допомогою смартфонного додатку переносять вас у тогочасні інтер'єри. Наша команда якраз працює над тим, щоб для археології, для архітектури, для культурної спадщини AR-технології були звичною справою. Це нове дихання для археології, яке дає змогу показати цікавіше той самий глечик чи той самий грібінець зі всіх ракурсів, привертає увагу дітей, привертає увагу старшого покоління. Історія стає цікавою. Проєкту є книжечка для наймолодших. Це про пригоди в княжому Звенигороді, казкових персонажів, звірят лісових і домовичка, якого ми придумали, про те, як будувалося місто, як розвивалося місто, які пригоди їх там чекають. Ми надіємося, що серію це ми будемо продовжувати в майбутньому. Нам допомогли її оживити. Це художниця пані Леся Квик, а вірші до неї написав Андрій Содомора. Але що найважливіше, ця книжечка буде і в AR-додатку. Тобто буде можна подивитися, відкриваючи сторінку, не просто почитати вірші, а ще подивитися, як персонажі оживають на сторінці книжки.